Слава Ісусу Христу! По милості Господній, ми дійсно маємо цю хорошу нагоду. Нагоду бути в Домі Божому і чути Слово Господнє. Сьогодні, в цей недільний день, ми вже багато чули. Бог сьогодні багато говорив до нашого серця, і моє бажання, що ми порозважали над вами ще над однією темою. Над темою знання і темою використання того знання, яке ми маємо, або темою застосування того знання, яке ми маємо. У своєму житті ми багато чого навчаємося. Починаючи від пеленок, батьки нас чогось навчають, передають нам певні істини і готують нас до того свідомого дорослого життя. Ми навчаємось. І взагалі у знанні, як такому, немає нічого поганого. Адже і сам Христос, Він навчав своїх учнів, Він так само готував їх до певних подій, які повинні були статися у їхньому житті. Отже, протягом життя ми здобуваємо багато знань у різних галузях. Деякі з них для нас залишаються теоретичними. Тобто ті знання, які ми здобуваємо, ми просто їх не застосовуємо у своєму житті. Інші, можливо, є більш практичними, які ми потім можемо застосовувати і використовувати для нашого практичного життя. І деякі знання залишаються просто таким певним набором складної або простішої інформації, яка на деякий час затримується у нашій пам'яті. Щось ми пам'ятаємо довше, щось пам'ятаємо менше, але коли ми дивимося на знання, можна сказати такі речі, що будь-яке знання, яке не практикується, воно швидко забувається. Те знання, яке не практикується, воно має мало користі, хіба що похизуватися тим, скільки я знаю, або якими широкими є мої погляди. І в Слові Божому це називається надиманням. Знання надимає. Знання, яке не практикується, воно приводить до гордощів, або робить гордими володаря цих знань. А гордим, як ми знаємо, у Біблії написано, Бог противиться. Але є і інший вид знання, знання, яке має практичне застосування. Це знання, яке ти завжди пам'ятаєш, тому що ти ним живеш. Це знання, яке приносить плід, адже має практичну цінність для твого життя. І це знання, яке просто тобі необхідне для досягнення тих цілей, які ти ставиш у своєму житті. Отже, є різниця між знанням як таким і знанням, яке ми застосовуємо у своєму житті. Яка користь нам, коли ми знаємо, що десь там є лікар, хороший лікар, але якщо ми до нього не прийдемо, ми не отримаємо допомогу. Яка користь нам, водіям, якщо ми знаємо, де є вулканізація, де ремонтують колеса, але якщо ми не під'їдемо туди, не підемо і не скористаємося послугами цієї вулканізації? І цей список можна продовжувати. Прикладів з нашого життя є досить. Прикладів, які показують різницю між просто знанням і знання, яке є корисним у нашому житті. І це питання також піднімається у Слові Божому. І особливо там, коли ми читаємо Слові Божому про знання, ми розуміємо, що воно набуває особливої ваги. Адже Слово Боже говорить не тільки про наше тимчасове життя, але воно говорить про вічність, воно говорить про вічне життя. І так само, коли ми читаємо Слово Боже, то виявляється, що навіть знання Слова Божого або закону Божого як такого і життя згідно цього закону – це є дві різні речі. Коли я знаю, для прикладу, ті самі 10 заповідей закону Божого, але не виконую їх, не практикую в своєму житті, не живу згідно цих заповідей, яка користь мені з цього знання? Так, коли мене запитають, чи знаю я ті заповіді, я буду їх знати. Але це тільки такий зовнішній вигляд, таке собі пакування праведної людини. Мені вже не скажуть, він навіть не знає 10 заповідей, але користі у житті від такого поверхневого знання немає ніякої. У Біблії ми часто читаємо про фарисеїв, про людей, які присвячували своє життя здобуванню
знань. І знань, скажімо так, непоганих. Вони вивчали закон Божий. Вони витрачали багато часу свого життя, щоб знати цей закон, щоб не тільки знати, жити по ньому, але і навчати інших. Вони знали набагато більше, ніж 10 заповідей. У них було більше, ніж 600 заповідей, які вони були добре знати і навчати інших. Вони робили добру справу, але навіть часом додавали ще більше заповідей, яких не було в законі, про які Христос сказав, що вони накладають на людей тягарі тяжкі. При цьому навіть деякі заповіді вони намагалися змінювати на свій розсуд. Я пропоную, щоб ми разом з вами відкрили одну з притч, які Христос говорив саме до фарисеїв. Євангеліє від Матвія, 21 розділ, з 28-го вірша. Євангеліє від Матвія, 21 розділ, 28-го вірша, читаємо. «А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: "Піди, но, дитино, сьогодні працюй у винограднику". А той відповів і сказав: "Готовий, паноче", і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: "Я не хочу", а потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: "Останній". Ісус промовляє до них: "По правді кажу вам, що митники та блудодійники випереджують вас у Боже царство". Притча, в яку говорить Христос до фарисеїв після свого славного в'їзду у Єрусалим. Це притча з того ряду притч, які він говорив саме до фарисеїв в цей момент після свого славного в'їзду у Єрусалим. І починається вона словами, які повинні були заставити ось цих слухачів цієї притчі задуматися. Притча починається питанням: "А як вам здається?" Як багато раз ми читаємо, коли Христос дає питання людям. Він хоче заставити нас думати, і думати не просто про щось, але думати, щоб дати певну відповідь і правильну відповідь. Щоб ми могли зрозуміти, що далі, ось після цього питання, буде певна інформація, яка повинна заставляти нас роздумувати над словами Христа. Далі ми читаємо про двох синів. Два сина – це досить відоме порівняння, ось це два, слово два, числівник два. Воно не раз зустрічається на сторінках Біблії. Ми читаємо про дві жінки, які прийшли перед Соломона своїм питанням. Ми читаємо про двоє людей, які прийшли в храм помолитися. Ми читаємо про двох на полі, один з яких візьметься, а другий залишиться. Двоє або два. Вони вказують на питання вибору. Це як відповідь, яка може звучати або так, або ні. Немає середнього положення. Повинно бути або так, або ні. Отже, ці двоє людей – це є приклад двох поведінок, які так само ось цим слухачам потрібно буде вибрати, яка з них є правильною, а яка є неправильною. Батько, який звертається до синів. Він говорить їм, напевно, ті слова, які не раз чули діти від своїх батьків в той час, коли треба було працювати у винограднику. Адже виноградник – це було досить поширена такий шлях для заробляння грошей в той час. Це була широко відома річ в ті часи. І не раз ми читаємо, знову ж таки, в Біблії різноманітні історії і притчі, які пов'язані саме з прикладом виноградника. Зокрема, ось ця притча, ми пам'ятаємо про злочинних винарів. І сам Христос називав себе алегорично виноградиною. Перший син дає відповідь батькові. Відповідь була хорошою. І, напевно, кожен батько, кожен з нас, хто є батьками, хотів би, щоб така відповідь була від наших дітей, коли ми просимо до них, звертаємося до них. Це була б хороша відповідь, коли він сказав: "Готовий, пан отче". Або: "Я готовий виконати те, що ти мені говориш, батько". Ми не читаємо тут дуже багато, якою була ця відповідь. Можливо, що говорив ще цей син. Написано коротко ось ці слова. Ми можемо
напевно, здогадатися, що, напевно, він не задавав питання, а що я повинен там робити, а яке, як він виглядає, або щось інше, тому що це був зрозумілий для них приклад, приклад виноградника. Кожен розумів, що таке виноградник, що потрібно їм робити, як потрібно працювати. Вони мали ось ці необхідні знання. І ось цей син, він все знає, він все розуміє. Мало того, він готовий. І нам здається, що немає жодних перешкод. Але надалі ми бачимо, що далі ось цих хороших слів справа не дійшла. Це були хороші слова, які було приємно чути батькові, але результату вони не дали. І ті знання, які мав ось цей син, вони не набули ніякої практичної цінності. Він все знав, все міг робити, готовий був робити, але в кінці кінців нічого не зробив. На противагу йому змальовується другий син, який отримав те саме доручення від батька. Він так само має ті самі знання щодо виноградника, має ті самі знання щодо праці в цьому винограднику, і його відповідь на перевагу у цьому першому сину звучить долі шокуюче. Він просто говорить: «Я не хочу». Відповідь, яка зовсім протилежна до першого сина, який начебто виявив свою готовність. Він так само, здається, не ховається, не придумує відмовки, він просто прямо говорить батькові, який не сподівався на це: «Я не хочу». Нам, батькам, так неприємно чути ось ці слова: «Я не хочу». Напевно, в такі моменти до нас приходять думки: ну ми, напевно, все робимо, що від нас залежить. Ми все робимо, що залежить від нас, як батьків, щоб наші діти все мали необхідне. Але ці слова, вони є болючими для батька. Так само ми не читаємо, що далі робив батько. Чи він вмовляв сина, чи він ще щось інше робив, але результат, він був зовсім інакший. Написано, що він покаявся і пішов. Він покаявся і пішов, і зробив те, що говорив йому батько. Ось знову ж таки ці двоє синів. Це приклад для фарисеїв був, щоб вони мали дати відповідь, хто з них поступив правильно. Обоє синів мали знання закону, тому що в єврейському народі закону вивчали дітей з маличку. Вони знали і цю заповідь, одну заповідь Божих: «Шануй батька та матір, щоб довгими були твої дні». Але якими різними є застосування цього знання на практиці? Один тільки на словах шанує або слухає батька. Інший, маючи знання або згадавши заповідь після негативної відповіді, кається і робить те, що просить батько. Дорогі діти, якщо серед нас є діти, тому що до певної міри, поки живі наші батьки, ми так само є діти. Ці слова сьогодні звучать і до нас. Батьки не бажають нам зла. Вони вчать нас тільки доброго, передають нам певні знання. Як ми застосовуємо ці знання в своєму житті? Чи виконуємо ми ось цю волю батьків, щоб довгими були наші дні? Дорогі брати і сестри, і ми з вами так само є дітьми, дітьми Божими, тими, хто вірять у ім'я Боже. Ми так само чуємо багато Слова Божого, ми досліджуємо Слово Боже, пізнаємо волю Божу, але якою є наша відповідь нашому Небесному Батькові, коли Він говорить: «Піди на дитину сьогодні, працюй». Далі ми можемо додати слова, куди Господь сьогодні посилає нас. А місць є досить. Ось цей виноградник Божий, він і сьогодні є відкритий для кожного, хто хоче працювати. До кожного, хто, читаючи Слово Боже і набуваючи усі знання, готовий не відмовлятися. Готовий не просто сказати, що я готовий, але готовий взяти і піти, і працювати у Божому винограднику. Дехто з нас часто здатен відкладати. Ми часто чуємо слова: «Я це зроблю пізніше»,
можливо, завтра, післязавтра, в п'ятницю, в суботу. Хтось інший скаже: готовий, гаразд, але життєві клопоти відбирають від нас цю готовність, і ми нічого не робимо. Говорю про всіх нас і про себе так само. Можливо, я не правий, але так буває часто в нашому житті, коли ми говоримо «готовий», але насправді все залишається так, як і було вчора. Є й такі серед нас, що просто говорять і прямо: «Я не хочу». Сьогодні Господь нагадує: «Не робіть затверділими ваших сердець. Якщо Господь кличе вас до праці, ідіть». Ідіть не так, як перший син, але хоча б як другий, через покаяння, через біль і знемогу, але ідіть. Адже ціна нашого ходження досить велика. Це ціна послуху самому Богові. А що ж фарисеї? Їх відповідь була, звичайно, правильною. Волю батькову учинив другий син. Фарисеї так само знали все необхідне щодо Царства Божого. Вони були готові, начебто готові до зустрічі Месії, але не зустріли Його. А митники і блудодійники покаяли в своїх гріхах, і це зробило їх ближчими, як сказав Христос, до Божого Царства. Отже, фарисеї – це образ слухачів і знавців закону, а митники і блудодійники – це образ виконавців закону, закону благодаті у Ісусі Христі. Слово Боже не раз нагадує нам, що ми були не тільки слухачами, але і виконавцями закону. Послання до Римлян, 2 розділ, 13 вірш: «Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть». Послання до Якова, 1 розділ, 22 вірш: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». І ще інших багато місць Слова Божого, які закликають нас. Оте, що ми чуємо з вами на зібранні, те, що Господь говорить до нас, коли ми читаємо Слово Його, ми повинні використовувати у своєму житті. Інакше знання не має змісту. Інакше знання, воно просто надимає, коли ти думаєш, що ти краще від інших, тому що ти знаєш щось більше або щось краще. Сенс має тільки те знання, яке практично використовується нами у нашому повсякденному житті. Христос колись сказав слова: «Досвідіть написання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, вони свідчать про мене». Так, дійсно, фарисеї думали, що ось через це знання писання вони будуть мати вічне життя. Але Христос сказав їм, що не саме знання писання, але знання того, хто дає прощення гріхів. І коли ми приходимо до того, хто дає прощення гріхів, воно має практичний результат до нашого життя. І життя не тільки тут на землі, у цьому тимчасовому нашому житті, але результат у вічності. Коли Господь скаже кожному з нас: «Гаразд, рабе, добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе». Амінь. Будемо молитися. Нехай Господь дійсно благословить кожного з нас, щоб ми мали силу від Бога виконувати те слово, яке ми чуємо, яке він нас навчає.